Пане Юрію питає, підскажіть, чи потрібно додатково склеювати піною короби опалубки для стопчатих, для стопчиків стопчитого фундаменту? Ну Хто не в курсі, це пан Юрію питає за мою технологію. Ну, вибачте, я інженер, я вигадую технології. Я би склеював. По-перше, легше їх виставляти потім на відмітку вертикально і бетон не буде туди затікати. Тому, пане Юрію. Бажано склеїти. Тобто бажано розрізати на станки циркуляркою, щоб ви витримали прямий кут і більш-менш все ахайно склеїли. значить У мене на каналі є вебінар, де я показував вам фото з нашого об'єкту, ну, одного з наших об'єктів. І там от я показував, що я розміри. Опалубки з екструдованого полістирола зробив таким чином, щоб максимально мінімізувати кількість відходів. І оці от от стики для цієї опалубки, от пан Юрій питає, треба їх склеювати, чи не треба. Ой, вибачте, тут щось я не намалював. Оцей стик, тобто оці от вертикальні стики для опалубки. От. То краще їх прип'єнити все ж таки.